Під конвоєм в наручниках та в супроводі собак завели до зали суду 5 обвинувачених у втечі. Ще один бере участь у засіданні за допомогою відеоконференції із СІЗО. Обвинувачені готові дати свідчення. Першим говорить ініціатор втечі в'язнів під час етапування Роман Гадзіна, який розповів, що втечу планував ще в Кам'янецькому ІТТ. Там він опинився після звинувачення у замаху на зґвалтування та хуліганстві. Тоді ще підозрюваний не погоджувався з обвинуваченням, тому і вирішив тікати. Знайшлися ще 5 охочих, і під час етапування в'язнів до Хмельницького СІЗО вони попросилися в туалет, а потім напали на варту. Я, заблокувавши ногу помічника варти, низького, вирвав в нього кабуру, розірвавши, витягнув пістолет системи, пістолет Макарова. Солдат Поліщук, намагавшись мене вдарити, я просто повернув. Князького він не міг вже мене вдарити. Вся варта почала бігти в моєму напрямку. Я, перезарядивши подальший патрон патронник, знявши запобіжника, вистрілив в стінку сусіднього купе. За словами Романа Гадзіни, він не хотів стріляти у нацгвардійців. Просив їх дати в'язням спокійно втекти та через опір відкрив вогонь. В результаті перестрілки один конвоїр був поранений в обидві руки, другий – у стегно, після чого в'язні втекли. Сталося це на станції Скібнево Хмельницького району 25 липня 2015 року. Тоді в області оголосили план перехоплення «Сирена». Як йдуть пошуки? Шукаємо. Прийняв, дякую. 4 втікачів затримали того ж дня. 27 липня вдалося спіймати ще одного. На пошуки Романа Гадзіни правоохоронцям знадобилося 2,5 місяці. Зловмисник переховувався на околиці одного з сіл Чемеровецького району, де його і спіймали. Розгляд справи 6 втікачів триває понад 2 роки. Їм інкримінують саме 25 липня 2015 року втечу з-під варти, а також посягання на життя працівника правоохоронного органу, незаконне заволодіння зброєю, а також декільком обвинуваченим кримінують вчинення крадіжок. Найтяжча стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Роман Гадзіна з обвинуваченням погоджується частково. Каже, готовий відповісти за організацію втечі та заволодіння зброєю. А от замах на вбивство конвоїрів відкидає. Ви повністю заперечуєте? Повністю. Це звинувачення. Це фальсифікація. Я з цим не згідний взагалі. Я дійсно життєво важливі органи, я не стріляв, в кінці, щоб людину просто зупинити. Почути свідчення інших обвинувачених не вдалося. Розгляд справи перенесли через погане самопочуття одного з них. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр.